Ну, Богу дякувати, покидаємо ми з чудовими. Я тішуся, що мої діти здорові, що все закінчилося позитивно, на позитивній ноті. Дуже приємно вражена чистотою і порядком на Чорній Горі. Дуже мені прикро за те, що така ситуація роздулася з цією, тому що це могло статися з будь-ким. Можу впевнено сказати, що харчувалися ми і тут, дуже смачна кухня, можу її рекомендувати всім і надалі, дійсно, направду, і гарне дитяче меню. Ну, так сталося, що поїхали ми в місцевий супермаркет з деякими продуктами і купили собі там, скуштували морозиво. Не можу 100% гарантувати, що це було від нього, але на мою думку, що саме так, тому що всі одночасно і дорослі діти їли, власне, тільки його. Це залишимо компетентним органам, хай надалі розбираються. Я так думаю. До Чорної Гори абсолютно ніяких претензій ми не маємо. Я дуже дякую і власникам, і всьому персоналу, тому що дійсно насправді гарно, чисто, порядок і гарна природа. Хочу ще подякувати дуже Виноградівській районній лікарні, особливо Трикору Віктору Івановичу і Венедіті Арпадівні за те, що вони дійсно дуже кваліфіковано, дуже оперативно віднеслися до нашої тої проблеми і дуже гарно, швидко відновили стан здоров'я наших дітей і всьому медичному персоналу, тому що дуже гарно до нас віднеслися. Насправді є якийсь, знаєте, позитив в нашій Україні, щось розвивається, щось міняється. Щось демо ми все-таки, знаєте, не до гіршого. І це тішить, це приємно вражає. Плануєте повертатися? Плануємо. Плануємо, дай Боже, дожити до наступного року. Шкода, що так вийшло, що ми мало, ну так сталося, прикро, що відпочили мало. Надіюся, що на наступний рік приїдемо, повернемося обов'язково. Гарна природа тут, гарно, чисто, приємно.